Передвиборча кампанія кандидатів у мери Харкова сьогодні добігає кінця. Офіційно вона тривала 1,5 місяця. Фактично ж частина кандидатів розпочали агітацію на півроку раніше, говорить координатор громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко. Зовнішня реклама, певні листівки, газети від пана Добкіна, від пана Терехова. Влітку до цього підключився ще пан Марінін. Пані Мустафаєва ще в кінці зими, на початку весни, почала розповсюджувати рекламу по соціальних мережах, знімати відео вже з тим акцентом, що скоро в нас вибори і що вона, в принципі, планує балотуватись. За посаду мера змагаються 10 кандидатів. У бюлетені прізвища претендентів будуть розміщені за алфавітом. Це колишній депутат Лозівської міськради Віктор Величков, екс-нардеп і екс-депутат Михайло Добкін, екс-депутат міськради Дмитро Маринін, чинна депутатка міськради Аліна Мустафаєва, голова обласного осередку партії «Національний корпус» Костянтин Немічев, депутат міськради Володимир Плетньов балотується від партії «Шарія», підприємець Сергій Ряполов, депутат облради Олександр Скорик іде на вибори від «Європейської солідарності». Секретар Харківської міськради Ігор Терехов від блоку Кернеса «Успішний Харків». Останній у списку – правник Денис Ярославський. Кандидатів на 4 менше, ніж торік. 2020 року у нас теж таки були одночасно вибори і до місцевих рад, тобто депутати обиралися від партій, а також міського голови. І, напевно, було більше суб'єктів, більший діапазон цілий, хтось хотів обратися, там 5%, це теж була для когось перемога. А зараз ми розуміємо, що крісло мера воно лише одне, тому, можливо, трошки не так все активно відбувалося, як можна було припустити. Чого, на їхню думку, від нового мера очікують виборці, самі кандидати відповідають так. А люди хочуть і дороги, і охорону здоров'я, і ЖКГ, і більш робочих місць, і якийсь розвиток. І ви здивуєтесь, комусь і парків не вистачає, і лавочок не вистачає. Треба зробити аудит всіх комунальних підприємств і половину з них позакривати. В нас будуються зоопарки, парки за 4 мільярди. А ніхто не задумується, щоб побудувати лікарню у місті Харкові, нову сучасну лікарню. Ми там сидимо без гарячої води, без опалення, тому що в нас всі комунікації вже застарілі. Це проблеми з організацією здравоохранення в Харкові. І всі неудобства, складності, нерви людей, які з цим зв'язані. В очікуванні опалювального сезону, який вже почався, вони дуже хвилюються на рахунок платіжки, яка сьогодні прийде їм, який рахунок сьогодні вони прийде до сплати. Люди бояться, що сьогодні практично немає міст у лікарнях. Кандидат та виконувач обов'язків мера Ігор Терехов це та інші питання Суспільного протягом тижня ігнорував. За даними проміжних фінансових звітів, загалом на передвиборчу кампанію кандидати витратили понад 9 мільйонів 250 тисяч гривень. Понад 77% цієї суми витрати штабу чинного очільника мерії Ігоря Терехова. Політолог Денис Подьячев відзначає використання останнім адмінресурсу. Цього разу ця нерівність досягла апогею. Ми яскраво спостерігали за домінуванням адмінресурсу, це виконуючий обов'язків міського голови, повністю на його користь. Як то кажуть, вся важка артилерія стріляла як тільки можна. Концепція виборчої кампанії Терехова, її умовно можна позначити як завершити справи попередника, тобто завершити справи покійного міського голови. І таким чином закріпитись у свідомості, що він є його наступником. Саме Терехова та Добкіна Подячев називає головними претендентами на крісло мера. Каже, це підтверджують результати більш як десятка соціологічних опитувань. Голова міської виборчої комісії розповіла, стежити за голосуванням на виборах у Харкові будуть 1800 офіційних спостерігачів від 10 громадських організацій із Харкова, Києва і Полтавщини та 4 кандидатів у мери – Олександра Скорика, Костянтина Немічева, Михайла Добкіна та Ігоря Терехова. На останнього припадає більш як половина від усіх спостерігачів. Дмитро Гребінник, Кристина Матюхіна та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.